цьому суд також бере до уваги події, що відбувалися напередодні часом раніше маючого місце злочину 1.5, 15, 18 годині, які фактично слугували підставою продовження конфлікту, внаслідок якого сталася смерть потерпілого. Суд вважає встановленим, що ініціатором первісного конфлікту була саме родина обвинуваченого Богдана. Не вдаючись в оцінку показань свідків з боку потерпілого та обвинуваченого з приводу вказаних подій, які фактично не стосуються предмету доказування і події злочину, та є суперечливим, бо кожен із свідків підтримує позицію чи то потерпілого, чи то обвинуваченого. Суд враховує, що відповідно до показань свідка Ісаєва та обвинуваченого Богдана, після злочинного нападу на їх родину потерпілим жорстокого побиття Ісаєва та Богдана Кирилюком з іншими знайомими йому особами, за подіяння останнім Ісаєву та Богдан тілесних ушкоджень із заявою до міліції щодо неправомірних дій відразу після маючих місця події звернувся лише потерпілий Кирилюк. Ісаєв звернувся з відповідною заявою лише 7.5.15 року, що свідчить про неспроможність та нелогічність показань свідка Ісаєва та обвинуваченого Богдана в частині провокативних та злочинних дій потерпілого, які мали місце вказаний час. Окрім того, як встановлено з показань свідка Волуйка, молодшої медсестри бригади швидкої допомоги, по путі до лікарні після маючих місця подій 1.5.15 року 18 годині обвинувачений висловлював погрози помсти в бік тієї особи, яка побила його відчима. Враховуючи висновок комплексної судово-трасологічної експертизи від 3.6.15 року в частині того, що в результаті проводимо дослідження розкладного ножа, добровільно виданого свідком РПХ, який з наречовим доказом по справі на ньому не міститься генетичних ознак зразків крові потерпілого Кирилюка, місце лише зразки крові свідка Ісаєва та пояснення судового експерта Кравчук, що у разі змивання крові з ножа змиті будуть усі зразки, суд вважає, що в ході судового розгляду не знайшли свого підтвердження фактичні обставини, що тілесні ушкодження у вигляді ножових поранень були заподіяні потерпілому розкладним ножем. Тому зазначений речовий доказ з боку сторони обвинувачення суд до уваги не приймає, як такий, що викликає сумнів. Разом із тим, суд вважає, що дані встановлені обставини ніяким чином не спростовують факт заподіяння тілесних пошкоджень обвинуваченим потерпілому саме ножем, враховуючи висновок судмедекспертизи 379 від 10.06.15 року в частині того, що рани та раневі канали потерпілого є колото різаним та утворилося від одноразового впливу якогось гострого предмету, який має остріє обух та лезо, висновок судмедекспертизи 103 від 25.06.15 року в частині того, що не виключається можливість утворення ушкоджень на клаптях шкіри від рука Кирилюка від дії клинка ножа номер 2 розкладного, а також пояснення з цього приводу самого обвинуваченого, який даний факт не заперечує. За таких обставин суд дійшов висновку про доведеність вини Богдан за статтею 121 частини 2 Кримінального кодексу України в умисному заподіянні тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. До пом'якшувальних відповідальність Богдана обставин суд відносить часткове визнання ним вини. Дані про його особу, які раніше не судимі, вперше притягаються до кримінальної відповідальності, зі слів сусідів позитивно характеризуються за місцем проживання. Зарекомендував себе як активний член громадського формування охорони громадського порядку Корубельного району Каскад та активний провідник української національної ідеї як член Буського козацтва. Обставин, що обтяжують покарання обвинуваченого судом не встановлено. З урахуванням ступеню тяжкості вчиненого злочину, скоєння обвинуваченим тяжкого злочину проти життя та здоров'я особи, внаслідок якого настала смерть потерпілого, умисної форми вини обвинуваченого щодо заподіяння тяжких тілесних ушкоджень потерпілому, з урахуванням даних щодо особи винного, який раніше не судимий, вперше притягається до кримінальної відповідальності, позитивно характеризується за місцем проживання та як учасник громадських формувань. Враховуючи поведінку обвинуваченого до в процесі і після вчинення злочину, який фактично у скоєному не покаявся, намагаючись уникнути відповідальності, висував версії щодо протиправної поведінки самого потерпілого, які в ході розгляду справи свого підтвердження не знайшли. Жодного заходу на відшкодування понесених потерпілого витрат на поховання Кирилюк не прийняв. На підставі всебічного врахування фактичних обставин справи в їх сукупності для досягнення цілей покарання суд вважає, що виправлення обвинуваченого можливе тільки при призначенні реальної міри покарання, тільки в місцях позбавлення волі, з ізоляцією від суспільства у вигляді позбавлення волі та на тривалий термін, вважаючи саме таке покарання необхідним і достатнім для досягнення мети покарання. Суд не знаходить підстав для застосування до обвинуваченого статті 69, 75 Кримінального кодексу України. У справі потерпілої Кирилюк заявлено позов про відшкодування збитку з обвинуваченого Богдан матеріального в сумі 11 276,89 гривень, який складається за витрат, пов'язаних з похованням потерпілого Кирилюк, та витрат на поминальний обід
морального збитку в сумі 50 тисяч гривень. Обвинувачений цивільний позов потерпілої не визнав у повному обсязі. Понесені потерпілої витрати на поховання порахував необґрунтованими. Заявлений потерпілою цивільний позов підлягає задоволенню у повному обсязі. Витрати потерпілої на поховання Кирилюк підтверджені письмовими доказами по справі, які узгоджуються з показаннями потерпілої в цій частині, тому не викликають у суду сумніву. А саме розрахункам ПП нужно щодо організації поховання на суму 3 202 60 гривень свідоцтвом платника єдиного податку, видане суб'єкту господарювання нужному щодо видів господарської діяльності, в тому числі який займається організацією поховання та наданням пов'язаних з цим послуг, свідоцтвом про держреєстрацію ФОП нужний, витрати на поминальний обід, заказом рахунком 102 від 3.05.15 року ПП «Аріас Експрес» кафе «Ізюминка» на суму 6 787 та фіскальними чеками ТОВ ТБ «Марки» «Колеко» щодо вартості придбаних продуктів харчування для поминального обіду на загальну суму 1287 гривень 89 копійок. Моральний збиток, заподіяний Кирилюк, полягає в пережитих хвилюваннях, нервовому потрясінні, невмірних душевних стражданнях, пов'язаних з втратою близької людини, почуттями вправної втрати, гіркоти та образи, постійного відчуття горя в порушенні звичайного способу життя, в тому, що двоє неповнорідніх дітей потерпілого Кирилюк залишилися без батька, а також, за думкою потерпілої, у байдужому ставленні обвинуваченого до вчиненого, який фактично у скоєному не покаявся, не прийняв жодного заходу на відшкодування витрат потерпілої. Моральний збиток у відповідності зі статтею 1167 Цивільного кодексу України підлягає відшкодуванню обвинуваченим. При конкретних обставинах заподіяння шкоди, суд, виходячи з засад розумності, виваженості та справедливості, доходить висновку про обґрунтованість вимог потерпілої в частині відшкодування моральної шкоди та, не знаходячи підстав для зменшення розміру компенсації моральної шкоди, вважає за необхідне стягнути з обвинуваченого боту на користь потерпілої Кирилюк на відшкодування моральної шкоди 50 тисяч гривень. Вартість судових експертиз у загальній сумі 31 694 гривні 94 копійки слід стягнути з обвинуваченого на користь держави. Долю речових доказів вирішити відповідно до статті 100 КПК України. На підставі викладеному, коротше, статтями 368, 371, 373, 374, 376 КПК України суд засудив. Богдана Ілью Олександровича визнати винним за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України та призначити покарання у вигляді 8 років позбавлення волі. Запобіжним заходом щодо Богдана Ілью Олександровича до набрання вироком законної чинності залишити тримання під вартою. Термін відбуття покарання обчислюється з часу фактичного затримання з 2 травня 2015 року, зарахувавши у строк відбування покарання у виді позбавлення волі з розрахунку один день попереднього ув'язнення за 2 дні позбавлення волі, і тому до положення статті 72 КПК України, строк його попереднього ув'язнення з 00 години 40 хвилин 2 травня 2015 року до набрання вироком законної сили включно. Стягнути з Богдана Ілью Олександровича на користь потерпілої Кирилюк Любови Ванини на відшкодування матеріальної шкоди 11 276 гривень 89 копійок, на відшкодування моральної шкоди 50 тисяч гривень. На користь держави судові витрати за проведення судових експертиз у загальній сумі 31 694 гривні 94 копійки. Речові докази по справі, які перебувають на зберігання в камері схову корабельного ВП ГУНП Миколаївській області, з невиборого кольору на полімерній парусі марлі, зразки крові потерпілого Кирилюк Ісаєва, Ісаєва РП, зразки крові та слини Богдан, зразки зрізів нігтьових пластин рук Богдан, Ісаєву знищено. Сильні речі засудженого Богдан, спортивна кофта Adidas, футболка білого кольору, спортивні брюки синього кольору, кросівки 42 розміру дермантину, чорного кольору кредити матері засудженого Ісаєві, скасувавши арешт на тимчасово вилучене зазначене майно, накладено ухвалою слідчого судді корабельного суду Миколаєва 4.05.15 року. Насильні речі потерпілого Кирилюка, куртка синього кольору, спортивні брюки слідами бурого кольору, лівий та правий кросівок передати матері потерпілого Кирилюка. Розкладний ніж з написом «Кизляр» та ніж з коричневою рукояткою належні Ісаєву повернути останньому як власнику, скасувавши арешт, тимчасово вилучене майно зазначено, накладено ухвалою слідчого судді корабельного суду міста Миколаєва 4.05.15 року. Електрошокер належні Ісаєву повернути останньому як власниці. Одна пара шкарпеток, труси належні Кирилюк, передані на зберігання потерпілій Кирилюк, залишити останні. Два клаптяшки реєструку потерпілого Кирилюка, яка знаходиться в Миколаївському обласному бюро СМІ управління охорони здоров'я, знищити. Вирок може бути оскаржений до апеляційного суду Миколаївської області через корабельний районний суд міста Миколаєва протягом 30 днів з дня його проголошення. Також суд роз'яснює учасникам, а саме обвинуваченому захиснику його законному потерпілому право подати клопотання про помилування, право ознайомитися з журналом судового засідання, подати на нього письмові зауваження,
Обвинуваченому також роз'яснюється правила заяви та клопотання про доставку судового засідання суду апеляційної інстанції. Судове засідання оголошується закритим.